Дніпровський академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка 14 березня запрошує на виставу «Маленькі подружні злочини» за п'єсою сучасного французького письменника і драматурга Еріка Еммануеля Шмітта. Майже детективна історія стосунків між чоловіком і жінкою в їх нескінченному пошуку гармонії буде представлена на малій сцені театру. Початок о 18:30. Театр одного актора «Крик» запрошує любителів сучасного мистецтва на виставу «Гріх» за мотивами творів Михайла Коцюбинського. Актор і режисер вистави – народний артист України Михайло Мельник. Початок о 18 годині. У Дніпровському будинку мистецтв відкрилася виставка унікальних вишиваних рушників із музею міста Лубни. В експозиції представлені святкові рушники та сорочки відомих українських вишивальниць. Виставка працює щодня, окрім суботи та неділі.